Спілкувалися зі студентами та оглянули потужності університету. До Житомирського державного технологічного університету приїздили віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і голова Національного агентства України з питань держслужби. Це якраз ось аудиторія, яку зробили за спільний кошт, якраз по моделі дуальної освіти з однієї з голландської компанії. Тут можна зайти. А якщо я прийду так, щоб говорити, так, щоб ніхто не знав, що я прийшла, будь ласка, то воно так само все буде виглядати? Точно так само. Я вас переконую. Так? Я хочу так зробити. Заходьте. Можна добрий день? Ой, що у вас тут? І літаючі, і не літаючі, так? Демонструється, так, апаратно-програмні засоби, присвячені питанням робототехніки, промисловій автоматиці. Робот літає, аналізує без участі оператора, де у нас відбуває точка оператора, і сигналізує зв'язку. Тобто замість того, щоб люди входили всю магістраль, ми знали цю ситуацію, така система може бути. Цікаво було, що студентам цікаво знати про те, що заважає ефективній побудові інституцій наших, тому що це, напевно, там одна з наших таких найболючіших сфер, що інституції не є такі досконалі і спроможні реалізовувати державну політику в різних галузях. І ми зараз їх відбудовуємо, декуди будуємо просто наново. Тому ось це було цікаве питання. Також дехто питався про те, а що ж нам дасть вступ до Європейського Союзу. Чомусь вони вважають, що тільки в той день, коли ми вступимо в Європейський Союз, щось для нас зміниться. Так от питання в тому, що, верніше, не питання, а відповідь в тому, що саме той шлях до Європейського Союзу, він і змінюватиме наше життя щодня і в кожній конкретній галузі. Перше, хотів привітати Житомирський технологічний з тим, що він набрав потужну когорту студентів за новою спеціальністю публічного управління адміністрування. Більше того, університет виграв конкурс серед університетів, які подавали заявки на отримання державного замовлення. І це є дуже показово, оскільки професійне навчання державних службовців є надзвичайно важливою передумовою якісної роботи державного апарату, якісних адміністративних послуг, довіри громадян до державної влади і розуміння того, як державна служба сьогодні має розвиватися, реформуючись. Ми не копіюємо жодну систему, але ми говоримо про те, що напрацьовані єдині стандарти, які діють в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах Америки, в Канаді. І це ті країни, де державну службу розглядають не просто як місце роботи, а як професію. А раз це професія, є відповідні вимоги професійні до людей, які йдуть працювати, є відповідні вимоги до компетентності, є необхідність навчатися і здобувати ці знання, вміння і навички. Ректор університету каже, з віце-прем'єр-міністром обговорили майбутню співпрацю та продовження міжнародних проєктів та грантів, до яких ЖДТУ вже залучений. Після лекції ми хотіли показати і здобутки нашого університету, принаймні хоча б декілька лабораторій, тому що час був обмежений. Чим сьогодні займається університет, чим живе, які маємо наукові на сьогодні, скажімо, вже результати, і от якраз що стосується робототехніки, програмування, кіберзлочинності, мехатроніки, якраз по цих лабораторіях трошки пройшли, показали для віце-прем'єр-міністра наші здобутки, і окреслили наші плани співпраці на майбутнє щодо і нових наукових досліджень, до яких би ми могли долучитися, взагалі, продовження тих міжнародних проєктів і грантів, які на сьогодні існують в університеті, принаймні це декілька, на сьогодні їх десятків діючих, які ми можемо продовжити за підтримка також і безпосередньо віце-прем'єр-міністра. Що стосується приїзду голови Національного агентства з питань державної служби Костянтина Ващенка, то вже другий рік поспіль Житомирський державний технологічний університет здійснює підготовку державних службовців, і минулого року, і цього року ми прийняли в магістратуру 250 студентів, тобто на сьогодні навчається 500 державних службовців в університеті, які займають безпосередньо посади державної служби, але вирішили отримати ще одну освіту, вже профільну, за спеціальністю публічного управління та адміністрування, саме з державної служби. І цього року, коли відбувався конкурс на виділення державного фінансування, саме безпосередньо Національним агентством з питань державної служби, під час проведення конкурсу Житомирський державний технологічний університет зайняв перше місце і отримав найбільшу кількість місць державного замовлення. Тому, власне, і голова Національного агентства виявив бажання приїхати знову до університету, поспілкуватися вже на сьогодні зі студентами. Ми окреслили наші подальші, скажімо, такі кроки на перспективу, де ми могли б мати теж точки дотику.
Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1.